речі щодо онкології. Я, користуючись нагодою, хочу звернутися до свого Валерія Зуба, якого я знаю. Це колишній директор Чернігівського онкодиспансера. Зараз він народний депутат від «Слуги народу». Валера, значить, ти пам'ятаєш, як я вибив 90 мільйонів гривень на найсучасніше обладнання для лікування онкохворих у Чернігові? Щоб люди не їздили в Мінськ, що в Білорусію чи в Ізраїль, а щоб лікували в Чернігові. Я ставив одну умову, щоб лікування надавалось безплатно. Так от мені люди розказали, що сьогодні в Чернігівському онкодиспансері за все деруть гроші. 470 гривень на добу за ліжко, за хімію тисячі-тисячі гривень і так далі. 90 мільйонів гривень. А загалом десь 120 мільйонів гривень з державного бюджету було потрачено на найсучасніше обладнання і новий бункер, і надання, щоб було допомога онкохворим. За що з людей деруть гроші? Чому, коли ти став депутатом від «Слуги народу», з людей почали дерти гроші? Я вимагаю від тебе виконання слова, щоб люди безплатно отримували медичну допомогу. Люди, які хворіють на онкологію. Чому вони останні повинні виносити з хати і платити 470 гривень за ліжко на добу? Де їм взяти ті гроші? А що в них немає грошей? А мені ще розказували, що багатьох виганяють звідти, коли нема грошей. Валера Зуб, я звертаюсь до тебе. Припиніть брати гроші з онкохворих у Чернігівському онкодиспансері. І дотримуйте слова, лікуйте людей безплатно. Держава потратила гроші, щоб там були всі умови для лікування. Не обкрадайте людей і не забирайте в них право на життя.